650 гривень зараз буде вартувати. У нас ось такий чайник в чорному корпусі на 1 літр. Дисковий нагрівач, крута якість. Наявності, друзі, є 12 вольт, є 24 вольт. 12 вольт він йде на 150 Вт, 24 вольт він йде на 250 Вт. 24 вольт закипає хвилин за 10-12 повний. Хороша якість. Працює він від прикурювача, є кнопка включення-виключення, також є сигнальна лампа. Сіточка тут є всередині, дисковий нагрівач, ну досить непогана якість, багато їх відправляємо, нарікань по них ніколи не було. Кому цікава позиція, звертайтесь, відправляємо по новій пошті.